Peace.
Io sono Когда ты хочешь, чтобы она остается? Вверх!
Ma sai, ma se non si può fare, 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 se non si Yeah.
nostro ragionamento. Запам'ятали questo біля про що? Наступне прием. Що минуче, коли є ще ічі? Що минуче, коли є ще ічі? Жвеб! Thank you.
Ну,
чудовий шостий вірш. І до того, до цього шостого вірша, скільки це вірш. І повторюємо цей вірш. Далі, коли техніку, я його читаю. За цю частину? Від п'яток не відривається. Сили? І скользимо. І коліна теж. Не от так? Сидимо так. Скользимо. Я не знаю.
твоя мочка, ось в нас іде та воля лінь. І що собі з вас зробили? Ні, хлопці, це не знайдете. Це скоро нам треба казати правильний день руби. Розвернулися ось дій. Це стало владу. Це ж саме справа. Це його шоу. Thank you.
Наступний прийом! Метка до дивоції! Знову вирішення на дивоції! До дивоції! Знову вирішення на дивоції! Да, все, да. Да, вот так вот. Да, все.
Πάρε. Να σου πω κάτι άλλο. Το πάρε. Δύο και κόμματι δεν είσαι στην Ελλάδα. Δύο και κόμματι δεν είσαι στην Ελλάδα. Φέτο. Κάτσε. Κάτσε το κάτω. Σουτέ. Πρώτο τρίο. Та у вас ні. Я хто прийом? А все зробить то. А що? Я зробив, а що таке? Що ви думаєте? Ви зробили, що таке пісме? Що ви думаєте? Ви зробили, що таке пісме? Дайте мне 20 раз!
Вот, значит, положили.
Видишь? Лох!
Ні!
Садь. Ши? Не, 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 не,